Сергій Шелест вивантажує тюки конопляної трести зі складу і везе їх на лінію переробки. Вага кожного – близько 500 кілограмів. Після цього він разом з іншими працівниками запускає обладнання. Готові? Всі на місці? Запускаємось! За словами директора підприємства «Каліпсо Хемп» Дмитра Носенка, вирощувати промислові коноплі вони почали в Семенівській громаді у 2021 році, а переробкою зайнялися 2023-го на Козелеччині. Тут на лінії коноплі розділяють на волокно та костру. Ламається техніка, тільки я руками. От, потім трясеться. Оце костра падає донизу. А волокно потім йде, розчесується, мнеться. Підприємство самостійно засаджує 210 гектарів, а також купує тресту у партнерів. Щоб виростити і підготувати сировину, необхідно рік, пояснює Дмитро Носенко. Посівна починається у травні, у вересні збирають насіння, а стебла залишають зимувати в полі. Так в них відбуваються процеси мацерації, розм'якшення чи розкладання продукту природним шляхом. Після зими, весною ми збираємо нашу коноплю, пресуємо, потім привозимо на лінію і переробляємо. Це нам дає можливість працювати з моноволокном, яке швидко переробляється. На жаль, в Семенівській громаді дуже небезпечно, тому ми плануємо вирощувати в Козельській громаді. Підприємець розповідає, їхнє обладнання вживане. Його завезли із Бельгії перед повномасштабним вторгненням. Наразі це єдине підприємство в області, що займається переробкою конопляної трести. Спочатку бойових дій іноземні фахівці відмовились приїжджати, тому з тим, що ми обладнання нам привезли, ми саме його збирали. Нам по відеоконференціям розповідали, як це робиться. Можна сказати, що ми цими руками пройшли від металолому до вже робочої лінії. Тюк трести вагою 500 кілограмів ця лінія переробляє в середньому за 40 хвилин, розповідає Дмитро Носенко. Готове волокно пресується та укріплюється металевими дротами, а потім формуються в тюки по 145 кілограмів. Його експортують до Бельгії та Китаю, де виготовляють різну продукцію. Канати, брезент та теплоізолюючі матеріали, які краще, ніж вата 10% на 40. Одночасно в іншому приміщенні працівники пресують та пакують костру в упаковки по 25-30 кілограмів. За словами Дмитра Носенка, їх використовують як тверде паливо, а також як екоутеплювач. Продають в Україні та Польщі. У нас зараз працює на лінії 7 робітників. Зміна йде 8 робочих годин. Ми переробляємо 5 тонн трести, у нас виробляється тонна волокна і 1,5 тонни костри. На жаль, проблеми з працівниками, проблема то, що багато людей пішло в армію, і у мене пенсійний возраст моїх робітників, тому ми не можемо зараз в більшому об'ємі переробляти продукцію. З цих причин підприємство поки не може займатися іншими видами переробки, наприклад, виготовляти продукцію з насіння, тому його продають партнерам. Оператор навантажувача Сергій Шелест працює на виробництві 4 роки. Каже, проблеми з кадрами почалися після повномасштабного вторгнення. Для жінок виробництво важке, тому наразі залучати їх не планують. По-перше, треба ж і ремонтувати, якщо поламалось. Ті самі тюки зложити треба, мужська сила надо. Зараз Дмитро Носенко прагне створити кластер, тобто об'єднання підприємств. Тому що з нашої костри можна виробляти як костробетон для будівництва, так і матеріали для вирощування грибів, виробляючи насіння, можна виробляти продукти питання та корм для тварин. За словами виконувача обов'язків директора Інституту сільського господарства Північного Сходу Національної академії аграрних наук України Віталія Кабанця, створення коопераціій та об'єднань підприємств, що займаються вирощенням та перероблення конопель, є вигідним, бо спецтехніка та обладнання потребують найбільших інвестицій. Є проєкти по індустріальним паркам в Україні, саме під галузь коноплярства, які направлені. От безпосередньо. Для одного фермера зрозуміло, що можливо це і важкувато там поставити переробку, але декілька фермерів можуть цілком реально об'єднатися, посіяти там, умовно кажучи, по 50-100 гектарів в межах одного району.
Тим паче є первинна переробка вже вітчизняного виробництва. За його словами, якщо підприємство закупить обладнання українських виробників, то держава компенсує 25%. Але нині в Україні немає спеціальної державної підтримки фермерів та виробників, які працюють з промисловими коноплями, каже Віталій Кабанець. Тому наукова спільнота готує звернення до Мінагрополітики. Ми розуміємо, що складна ситуація в країні, але коноплі – це досить така економічно доцільна культура і для депресивних регіонів, які межують з Російською Федерацією в тому числі. Це є певні додаткові можливості для фермерів і Чернігівської області, і Сумської області, і Харківської області. І треба як і державну програму мати, так і програму безпосередньо вже наближену до цих конкретних регіонів. Марина Кирієнко, Олексій Жорнов, Суспільне, новини, Чернігів.